8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Доба на сході минула без втрат. Окупанти завдали 9 вогневих ударів по опорних пунктах українських армійців. Били з мінометів, гранатометів. У відповідь військові знищили одного бойовика, двох поранили. Сьогодні на лінії розмежування ворожих обстрілів не зафіксовано, повідомили у штабі операції об'єднаних сил. Митрополит Епіфаній відмовився виступити для відео, яке зняли з ініціативи новообраного президента України Володимира Зеленського. Про це повідомляє BBC. За даними її джерел, ієрархові не сподобався текст, який йому запропонували озвучити. Зокрема, висловив, що говорити потрібно не мовою гармат. Нагадаю, Володимир Зеленський опублікував на своїй сторінці у Фейсбук відеозвернення релігійних діячів до жителів Донбасу і Криму. Серед них предстоятель УПЦ Онуфрій, предстоятель Української греко-католицької церкви Святослав, почесний патріарх Пацул Філарет, муфтій та арабини України. У відеоролику вони висловлюють сподівання на встановлення миру на Донбасі і відновлення єдності України. Дорогі браття і сестри, жителі Криму і жителі Донбасу, я хочу зі словом миру звернутися до українців, наших братів і сестер. Є речі, зрозуміли кожному, будь-якою мовою. Це милосердя, повага, вміння чути, вміння бачити, вміння прощати один одному, вміння бути мудрим. Україна, як і Восток, як і Запад, як і Юг, як і Север цієї країни, це одна родина. Шановні українці, давайте єднатися. Ми молимося за вас, і ми віримо, що Бог побідить всяке зло. І ми віримо, що наконец-то ми сядемо, як цивілізовані люди, за стіл переговорів. І зможемо ми всі конфлікти, всі питання, які є у нас друг другу, ми зможемо вирішити їх з допомогою мудрості чоловічої. Ми любимо вас, ми чекаємо вас. Кожна чоловічська життя – це вище будь-якої політики. Ми молимося, щоб настав мир, і він скоро настане. Ми віримо в це. Мій місце, мій разум, мій вірим в мир. Пусть Бог благословить всіх нас. Пусть Бог дасть нам мир. Адміністрація російської колонії «Будь-що» намагається не допустити умовно-дострокового звільнення українського бранця Володимира Балуха. Про це повідомила адвокат Ольга Дінзе. Зокрема, активіста систематично поміщають у ШИЗО, щоб представити злісним порушником порядку, пояснила захисниця. За попередньою інформацією Дінзе, на умовно-дострокове звільнення Балух може претендувати у липні цього року. Захисниця зауважила, що Володимир украй виснажений морально і фізично. У нього набрякли ноги через проблеми з нирками та постійно болять суглоби через сильний холод у камері. До 15 серпня перебуватимуть у СІЗО четверо кримчан у справі Хізбух Тахрір. Запобіжний захід продовжив Таганрозький міський суд. Про це повідомляє Крим Реалії. Засідання було закритим. Родичам дозволили залишатися тільки під час оголошення рішення. Нагадаю, громадян України затримали під час масових обшуків в анексованому Криму наприкінці березня. У Вінниці поліція затримала групу чоловіків, які намагалися захопити колишній консервний завод. Увечері на територію підприємства увірвалися майже 150 молодиків. Вимогу поліції звільнити приміщення вони проігнорували. Почали жбурляти каміння та димові шашки. До операції залучили спецпризначенців. Обставини захоплення заводу з'ясовують. В Одесі з початком травня офіційно стартував курортний сезон. Люди потяглися до моря, а там уже традиційно з'явилися шлагбауми. За проїзд автомобілем комерсанти вимагають гроші. Яку таксу встановили, дізнавався Андрій Анастасов. 14-та станція великого фонтана в Одесі до популярних пляжів веде дорога, але приватне підприємство встановило шлагбаум. За проїзд автомобіля касири вимагають 50 гривень. Такого високого тарифу тут ще ніколи не було, обурюються місцеві жителі. Дуже плохо. Чому саме? Ну, тому що мені треба спуститися туди на 30 хвилин по роботі і обратно вернуться. Я должен заплатить 50 гривен. Свого часу цю ділянку узбережжя міська влада віддала в оренду комерсантам, а вони дозволили вже іншим приватникам облаштувати тут платну парковку. Проте послуги сумнівні, скаржаться одесити. Навколо сміття, вибої, непогана розмітка, а головне – немає охорони.
если что-то случится, украдется, разобьется, никто никакой ответственности не несет. Просто обдирание денег и все. Мы едем с двумя детьми, мало того, что купишь это ребенку, а еще плюс заплати за проезд просто за то, чтобы подъехать к морю 50 гривен, очень дорого. Крім того, людям не зрозуміло, яка частина грошей йде в бюджет. Ось, наприклад, для порівняння, як працює парковка у центрі Одеси. Експерти показують, паркомат видає квитанцію з повним звітом. Час плати, банківські реквізити, номер ліцензії. А ось квитанція, яку дають оператори шлагбаума біля моря. Вказана тільки фізична особа, підприємець. Я нічого не можу сказати, тому що я таких квитанцій не зустрічав. Це просто напечатаний чек. Тобто я не бачу нічого тут, ну, якоїсь інформації. Как может только ФОП написан какой-то. То есть отследить что-то по этому чеку невозможно. Відповіді на всі запитання ми спробували отримати на підприємстві, що встановило шлагбаум, але там поспілкуватися відмовилися. Тож ми звернулися до Одеської мерії. Там кажуть, ситуацію задоволені і не бачать причин для розірвання договору з комерсантами. К сожалению, да, не ідеальна дорога, не ідеальне покриття, но покриття там є. По поводу того, що там не убрано, я обращу на це внимание обязательно оператору, щоб привели генеральну уборку. Почему 50 гривен, а не 100 гривен? Тут вопрос такой интересный, но пытаются найти золотую середину. При цьому, за словами чиновників, у міський бюджет це підприємство сплачує фіксовану суму паркувального збору. Вона становить, увага, лише 50 тисяч гривень. Навіть школяр може підрахувати. Такі гроші господарі шлагбама заробляють за кілька днів. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, телеканал «Інтер», Одеса. П'ятеро людей загинули від стріл арбалета у Німеччині. У готелі баварського міста Пасау знайшли три тіла, пронизані стрілами, чоловіка і двох жінок. Неподалік було і знаряддя вбивства. Напередодні поліція повідомила, що в оселі однієї з жертв виявили ще два тіла. Нині правоохоронці намагаються встановити зв'язок між загиблими. Ми знаємо лише те, що жертви приїхали до готелю з Ніжньої Саксонії в п'ятницю вранці. Ким вони доводяться один одному, поки що невідомо. Здається, у момент їхньої смерті ніхто нічого не чув і не помітив нічого дивного. Відтворити події буде складно, зараз нам важливо зібрати докази. Туреччина розпочала масштабні військові навчання «Морський вовк». Вони відбуваються у трьох морях одночасно – Середземному, Чорному і Егейському. До них залучать 131 військовий корабель, 57 військових літаків, 33 вертольоти, підводні човни і безпілотники. ВМС Туреччини проведуть стратегічні і оперативні маневри за сценаріями кризових і військових ситуацій. Загалом у вишколі візьмуть участь майже 26 тисяч військовослужбовців. Триватиме він до 25 травня. Алігатора на подвір'ї знайшли поліцейські округу Кольєр у Флориді. Його помітили учні, які чекали на шкільний автобус. Вони і викликали поліцію. Хижак сховався у листі просто біля сусідньої оселі. Коли приїхали правоохоронці, крокодил узявся чинити спротив. Зрештою його спіймали, вивезли за місто і відпустили. Перші тестові рейси прийняв новий аеропорт Пекіна Дасін. На ньому успішно сіли 4 пасажирських лайнери китайських авіаліній. Мета проєкту – розвантажити столичне литовище. Нове планують відкрити цього року у вересні, а наповну воно запрацює 2025-го. Дасін буде одним із найбільших аеропортів світу. У ньому будують 8 злітно-посадкових смуг. Прийматиме він 72 мільйони пасажирів щороку. Сьогодні у французьких Каннах починається щорічний кінофестиваль. Він відбувається уже 72-й рік поспіль. За головну нагороду «Золоту пальмову гілку» боротимуться 19 фільмів з 13 країн. У конкурсній програмі, щоправда, не в основній, покажуть і дві українських стрічки. Це кіноработи «Додому» Нарімана Алієва і «Анна» Декела Беренсона. Триватиме наймасштабніша подія європейського кіно до 25 травня. Назад у 90-ті японська компанія, яка спеціалізується на іграшках та відеоіграх, вирішила відновити виробництво Тамагочі. Оновлена версія схожа на класичну. Користувачам, як і раніше, доведеться доглядати за віртуальним вихованцем. Але тепер Тамагочі матимуть змогу гостювати у тварин інших гравців. Іграшка також зможе взаємодіяти зі смартфонами за допомогою Bluetooth. У продаж надійте за 2,5 місяці.
перегони в Багнюці влаштували у Британії. Це традиційне змагання, його організовують із 73-го року. Місцили болото 300 учасників з усієї Європи. Їхні внески за участь підуть на благодійність. Щоб перемогти, необхідно перебратися з одного берега річки Блеквота на інший. При цьому, за правилами, борсатися в грязюці треба в костюмі. Утім, до фінішу в одязі дістаються не всі. Я вкотре пробіг цей марафон. Перші 10 метрів на мені ще був костюм, а фінішу я дістався вже без нього. Ми добряче повеселилися. Багнюка була такою густою, що трохи важко було рухатися, але це неймовірне змагання. Ну і наразі це все. Більше новин буде о 9-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.